Ми почали справжню інвестиційну презентацію України після інвестиційної конференції в Вашингтоні. Ми провели також конференцію у Німеччині. Наступна буде в Парижі. Різниця в тому, що американський бізнес вже в Україні, і ми готові обговорити дуже прагматичні питання наших економічних відносин. Важливо підкріпити розвиток демократії економічним розвитком. Ми переконані, ця зустріч дасть відчутні результати. Це має бути відкрита зустріч. У вас є запитання у нас. Є і відповіді у вас є інвестиції, ми готові їх отримати.